Гімнастика – це поєднання сили та витонченості. Спортивна гімнастика – це сукупність вправ на різних предметах. Про таємниці цього виду спорту дізнавались наші журналісти. Спортивна гімнастика багатокомпонентна і дуже складна. 6 разів в тиждень, з понеділка по суботу, і ми займаємося по 1,5–2 години, маленькі, старші – по 3-4. Зараз дуже слабенькі діти, клімат харчування дуже відрізняється від попередніх років, тому ми їх зміцнюємо, стараємося фізично розвивати швидкість, всі фізичні якості, силу, гнучкість. І стараємося з самого початку проявити любов до гімнастики. У тих, хто починає займатися гімнастикою, не все виходить відразу. Ми всіх такі от руки. Вона один раз каже, або як сопля, або як сосиска. Бо сосиска так буде, може нею хитатися. Просто треба знати свої помилки, їх виправляти. Так як тренер каже, їх треба виправляти. Тоді в тебе все вийде. А вийти має і справді все. Все ідеально. Навіть мізинчик має дивитися в правильному напрямку. Якщо не натягнула носок, мінус півбала. І це, розумієте, якщо пару разів отак видно натягнути носок, мінус бал, мінус півтора. І це, ну, постійно треба голову піднімати, руки, носки, коліна, все гарно робити. Також важливо у спортивній гімнастиці правильно падати. Цього вчать, щоб уникнути травм. Якщо ти перевалюєшся в стойку, то правильно на ноги перевалюватися, щоб не впасти на коліно чи на руку. Вільних треба падати, руки не можна назад ставити, можна локті вибити. Програма спортивної гімнастики для дівчат складається із вправ на 4 предметах. Ось змагаються у вільному стилі. Тут багато залежить від хореографічних елементів. Тут багато у нас елементів, а акробатики мало. Оце маленька дівчинка, так? О, мостик через стойку і через ті шпагату. Рендат. Рендат-фляг. Ти що вона робила? Галоши. Розножки. Крім вільного стилю, дівчата мають ще 3 вправи. Потім йду на прижок, потім йду на брусі, а потім на колоду. Дівчата готуються до змагань на брусах. Мащу руки магнезію. А чим тобі це поможе? Ну, би не скользять руки так сильно. Якщо забагато магнезію взяти, то тоді мозолі будуть натиратися. Так. Так? Треба. А як можна розрахувати, скільки її треба взяти? Треба трошки взяти. Ну, а як можна визначити? Десь як стільки. А так виконують опорний стрибок. І вправляються на колоді. На всіх вправах спортсменів підтримує тренер. Це дозволено лише під час розминки. Змагаючись, гімнаст має виконати усе самостійно. У спортивній гімнастиці, як і у будь-якому виді спорту, треба бути сильним психологічно. Витерти сльози і почати робити свою вправу. Емоції. Якщо хтось розрівівся, то одразу успокоїмо, якщо чесно. А як успокоїти? Ну, не плач, в тебе все вийде. Ти все вмієш. Ми так, знаєте, не можемо дивитися, наприклад, вона постійно плаче. Любить поплакати таке. Вона тяжко просто дуже. Сьогодні, ні, вчора впала на зуб і каже, мене болить. І розплакались. А от у хлопців вправ є 6. Кіньмахи, опорний стрибок, вправи на кільцях, брусах, перекладені та вільні. Тяжче тим, що снаряди такі кольця, де потребують більше статичної сили на отримання вправи. Там, ну, різні так само кіньмахи, там, де переходи. Більше все. Ну, дуже головне в спортивній у нас є більш фізичний стан. Дівчат більш пригучість, більш гнучкість. Хлопців більш іменно фізична розвиток. І навіть дитина, якщо не стає потім по гімнастиці якимось чемпіоном, переходять на інші види спорту, і там зразу в мене були випадки, що там в нас в Чонграді по боротьбі він перейшов буквально за місяць, вже дитина на чемпіонат України поїхала. На змаганнях спортсмени виборюють медалі як на окремих предметах, так і в абсолютному заліку, коли бали за кожну вправу додаються і обраховується загальний результат. Також змагаються і у командній першості.